Вікторівна і сім'я. Всім привіт, ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Ми з Любою в районі центрального стадіону, такий шум. Тому що ми ждемо передачу із села. Як отут, як бомженята сидимо. Ні, я не скажу поки сюди, нехай вам покортить, а ще не скажу. І ще щось не скажу вам. Ну. От, по-моєму, щось буде хороше відбуватися. Ну, так. Причому добре. Да. Так що, пожелайте мені просто удачі і спостерігайте, я думаю, вам було б цікаво. Буде цікаво. Мені так дуже цікаво. Сонце таке світить. Лівий голос. І правий а дуже. А чого сайти? Кажу, ти мене будеш, кажеш, Люба, поїхали, забирай. Ой, вставай, забирай документи 30 травня. Так, 30 травня, каже, паспорт забирати. Поняла, помниш? Так. Може, такі плащі це зараз модні, так? Да? Вони були модні ще за покойної баби Галі молодості. А кльоші? А кльоші, ну це моя молодість. Все вертається просто-напросто. Ага. Мам, та виключи, ну я ж розказую тобі. Ми просто приїхали вже. А Люба всіх. Нагрубила в маршрутці, нагрубила матері своїй Люба. Ви кажете, така хороша Люба. Вона вредно просто... Уже вона губила мене ліктем. Ліктем губила, та що не слышала? Тому що не треба знімати на дорогу. Так я не знімаю, о. Лупила мене ліктем по мордалам. Що? Тільки що ти зробила? О, так і дашу таку? Мама! Да, я здачу дала. Нагрубила цьому контролерові в автобусі. Все як надо. Так, тому що чи я глуха, чи колеса не їдуть? Да. Називається чи так? Люба як розказує? Ну, коротше, на примірі. Оце Люба це. Ти знаєш, мама, в мене все хорошо і взагалі все хорошо нічать. І так постійно. Починає казати, вразу відвертається. Ти хочу на сілці. Хто тобі сказав? Маска для волос. Твар, оце гарно. І гліси. Це всі сульфати. Сульфати. А ну подивися Herbal Essences. Чи що це таке? Да. Ну ось оцей подивись. Там є сульфат. Лаурил сульфат, якщо є. По-моєму, є. Склад. Да, є. Ну все. Кажу, що мама радується. Все у нас. Кажу, все у нас в Україні через знайомство або постіль. А хто спав на дивані? Сіма. Це Буня і Люба. На душі декабрь. Ну все. Ну, вообще все. Камеру вирубай. Сімочка, а хто там спав? Доброе утречко. Прийшла з гулянки, щось недовольна. Мама мене, як завжди. Мам, її мама мене дуже любить і ждається. Не знаю. Можна? Не знаю. Хочеш хорошу дівчинку? Я вже обіцяю вчитися зі мною. Ти мені обіцяєш вчитися?
я сейчас буду сюда до урока. Додумала, скажи. Короче, вже всі думають, що це все відомо. Там замки косули, наче ти. Короче, завтра такий розклад іде. На 12 часов на фотосесію. До кого? В школу. А. Інна Васильівна каже, що типа, ідіть на перші три уроки. Тільки. Типа очі виходять. А я думаю, як я завтра встану і буду збиратися, блін, в 5 утра і потім піду ще в школу. Ну так. Да. А що? Ну просто почти ніхто не буде йти. Чого? Ну, типа, що в основному дівчата, тому що типа накрутиться, одіться, накраситься. Ой, тобі аж голову помить. Голову помить, вийдіть, накраситься. Одіться. І ти представляєш потім з цими сумками, отам він до лінії роз'їздить. З якими сумками? З предметами. Прямо там. Перші два часа в школі фотосесія, а потім... Боже, як можна так заношувати носки, Люб? Мам, подивися, ось його діла тільки, я вже її зніму. Ось, ось. Це заношую? Я їх тільки виділа, а я сьогодні, за сьогоднішній день міняю другі носки. Чому як якась полиняша, так? Ні, вона наче сидиш по столу міняла. Ну все, виключаю, буду балакати. Ну, балакай. Я поставиш носочку? Не знаю. Що мені завтра на фотосесію одягати? Тебе ж не маєш. Фотосесія. Ну, і що? А я откуда знаю, що тобі одягати? Я взагалі щось не подумала. Платье. Яке? Ну, подивися. У мене ж йоце платье. Та ти що? Ну, в чорному якось. Ну, дівчата, там, типа, у нас дрес-код чорний, білий і темно-синій. А. Боже, в мене ж є платье. А то, блін, кажуть, це ми самі будемо в платтях, а я ж кричу, ні, я буду, ні, я буду в штанах, в джинсах і в бодіку. Мені взагалі все одно. Кірка, ти не бойся, ти певно з тобою? Є такі, хто завтра йде в школу, а приходить тільки на фотосесію. Блін, а це я повісила. Що це, ну, типу, не прикольно, мені просто там приходить в платі, по-перше, це таке собі в школу приключення, а по-друге, що, типу, едет. Ну, блін, збиратися в 5 утра, потім ти в школу, ти приходиш, воно все розкрутиться, до фотосесії будемо в вигляді всі як чому. Вечеря. Сіма! Люба, оце куди це воно годиться? Я бачу, що це. Боже, він ідеальний. Боже, який він ідеальний. Пахне гречкою, чуєш? Пахне гречкою. А сіє щось. З варенням. Вкусненький? Боже, який він гарний. Це хлібчик, який я вам показувала, який він гарний, пористий. Все у нього гарно. Єдине, що він трошки... Та, Люба, ви ти що, больна чи що? Больная! Єдине, що він трошки не піднявся. А так він... Бачите? Він піднімається. Ну, тобто він не гливун. Класно. Пішла, я ще туб'ю. На. Мам, ти можеш забрати її туди? Ця кіска зараз полютять.
кіска полютять зараз. Ця кісулечка полютять зараз. Помольте. Ай, довольна, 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 кіть. Ага, вже не довольна. Давай, іди, іди. Вона зараз все одно сюди прийде. Так, я беру піжаму свою і йду купатися. Свої лавки. Це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх дуже люблю. Дякую, що ви зі мною. І всім пока-пока. Пу!